Херсон, як і Херсонщина, з 30 травня продовжує залишатися без мобільного зв'язку, саме українського, знову ж таки, без українського інтернету. Ті інтернет-провайдери місцеві, які зараз надають постачання, вони працюють через кримський інтернет. І ті сім-карти, які наразі продають російські військові, вони також надають лише російський сотовий зв'язок. Інших варіантів зв'язку наразі на Херсонщині немає. Є інформація, що в частині громад, які розташовані ближче до Миколаївщини та до Кривого Рогу, там простежується цей зв'язок український, вони можуть якось схопити цей зв'язок, да, там відіслати якось смс або зробити певне дзвінок родним, рідним, але саме в Херсоні, як і в більшості частин громад, цієї можливості немає. І тому ми продовжуємо залишатися в такому інформаційному затиші. Ми маємо можливість отримати новину через VPN, якщо він надає можливість підключитися. Але навіть ті, той зв'язок, який надає нам російські, да, компанії, провайдери та сотові зв'язки, він є нестабільним, він постійно проривається. Тобто навіть іноді таке є, що ми по кілька годин повністю заглушені, навіть без російського зв'язку, який вони нам наразі предоставляють. І в таких умовах херсонці намагаються жити, виживати, тому що дуже багато є проблем із виплатою заробітних плат, які поступають на картки, да, пенсії, знову ж таки, і зайти у ці смс-банкінг неможливо. І, ну, дуже з цим складно, пенсії не отримують, заробітні плати не отримуються. Якщо є, люди намагаються відшукати якісь точки Wi-Fi, десь все ж таки пробитися, але, ну, дуже складно, тому що, як ми знаємо, більшості пенсіонерів, в них взагалі кнопочні телефони, і про ніякий інтернет не маємо мови, да, і ті речі. Знову ж таки, і через ці проблеми збільшилася проблема із готівкою, тобто зараз можна вже обналічувати гроші від 10%, тобто якщо раніше це було 5, 3, 4, то зараз це вже, ну, великі суми можна обналічувати від 7-8%, але стабільно це йде 10%. Це така ситуація щодо зв'язку, і це дійсно впливає і на інші сфери життя, да, в Херсоні. Знову ж таки, не можу обминути увагу те, що вже більшість магазинів, аптек, вони перейшли на двійні цінники, тобто товар предоставляється і в гривнях, і в рублях, і, ну, співвідношення близько до 1-2, тобто 1 гривна до 2 рублів, і можна вже, власне, розрахуватися і рублями, і гривнями, тобто дають таку можливість продавці, навіть більше обмінюють гривню на рубль, якщо в інших там аптеках, які постачають саме медикаменти кримського, да, виробництва, є лише цінники в рублях. Тобто такі навіть є вже випадки. І це ще те, що стосується саме от грошей. Знову ж таки, за російськими паспортами продовжується видача, продовжується там стояти черги, невеликі, але вони є. Через, здебільшого через те, що ті, хто отримують російський паспорт, як оголосила окупаційна влада, вони можуть претендувати на російські пенсії і на російські заробітні плати, ті, які погоджуються. Але саме є вимога, щоб мали на руках люди ось ці російські паспорти. Тому деякі люди йдуть, тому що, ну, в них немає варіантів, так як з української сторони не поступають, на жаль, на сьогодні пенсії. З цим є затримка. Знову ж таки, є ті, які і за власним бажанням йти, але це вже питання до цих людей. Да? Чому вони йдуть, чому вони беруть ці паспорти і, власне, чому вони погоджуються працювати. Про те, що цей фейк, що 4 вулиці зайняті, ну, це, мені здається, всім зрозуміло, що це дуже така споплюжена інформація, тому що, аби зайти у Херсон, як мінімум, ще треба кілька районів приближних до Херсона звільнити. Знову ж таки, Чорнобаївка наша. Але бої йдуть, дуже останнім часом чутно і систему ПВО, і артвит, ці установки, тобто багато йде вибухів, багато йде свист, шипіння ракет, тобто все це люди чують, і от вчора
Та позавчора було дуже великих таких взриви. Їх відчували в усіх частинах міста. За інформацією саме від російських телеграм-каналів, то це було збито над містом дві ракети точки У. Так само неспокійно і в інших містах, зокрема в Новій Каховці. Там сьогодні вже навіть вночі працювала повітряна тривога, тобто такого не було з перших днів війни. Тобто як саме вона працює, напевно, це все таки вмикається російськими військовими, але дійсно в місті працювала повітряна тривога. Кілька разів вона за ніч спрацьовувала, і люди чули, як збивалися знову ж таки ракети, як були прильоти, відльоти, і дуже неспокійна ніч, як зазначають місцеві жителі. Не лише Нової Каховки, а розташованих поруч Таврійська, Каховки, сели, які там знаходяться. Це стосовно цієї ситуації, що власне відбувається по тихі, як в лапках зазначають, життю в місті. Також на противагу цьому дуже багато стало повідомлень про те, що відбуваються підриви автівок, колаборантів, тих людей, які співпрацюють з окупаційною владою. Тобто на сьогодні вже відомо про 3 або 4 таких вибухи. Один з них, який був летальний, як усім відомо, інший. Тобто ця інформація є або частково підтверджена, або частково не підтверджується, але вона була запущена певними телеграм-каналами в інтернет. На вулицях люди продовжують виходити, продовжують якось жити в тих умовах, виходити в кафе, пити каву, дитячі атракціони, якщо не працюють, тому що все ж таки постійно сидіти у будинках неможливо, особливо дітям, і все-таки хочеться якесь дитинство дати, навіть в таких умовах, тому люди намагаються якось жити. Найбільш масові місця збору – це, безумовно, ринки, тобто там життя кипить, туди звозяться товари з приближних сіл, туди дуже активно почалася стихійна торгівля, тобто продаються все. Від спиртних напоїв на розлив в таких великих каністрах, бочках, до макарони, борошна на вагу, тобто їх тут одразу з мішків цих розсипають. Все, що завгодно, аби лише люди змогли за це розрахуватися, а інші люди отримали за цей товар готівку, тому що з цим, як я вже зазначала, дуже багато складнощів. Паливо зараз ситуація трошки є стабільна, тому що почали активно завозитися саме з Криму. Якого саме якості та яких саме підвідів я не можу точно сказати, але знаю, що люди купують, особливо купують ті, які збираються виїжджати з території Херсонщини, тобто вони навіть купують його додатково у каністри, адже не знають, скільки часу їм доводиться чекати під ось цим умовним кордоном, аби виїхати на територію, яка підконтрольна Україні наразі. І тому по ціні, знову ж таки, вона є вже не така висока, як у перші дні війни, але все ж таки вона не повернулася до довоєнних цінників. Насправді, остання заява від обласної влади та, знову ж таки, від української влади, вони спонукають людей до того, аби вони виїжджали, шукають перевізників або виїжджають власними автівками. Тобто люди, ті черги, які можна було ще там 2-3 тижні спостерігати, вони досі є. Іноді їм щастить, цим людям вони приїжджають за один день, іноді їм не щастить, вони приїжджають там за 3, може бути, навіть тиждень стояти під цим умовним кордоном. Працюють, знову ж таки, ті фільтраційні табори, тобто людей опитують, дивляться їх автівку, дивляться їх речі, у чоловіків беруть відбитки пальців, тобто, ті, які умови, які раніше необхідно було, аби там виїхати лише в бік Криму, то зараз вони спостерігаються на усіх напрямках виїзду з Херсонщини. Але люди дійсно виїжджають по різним причинам, але на противагу цьому дуже багато людей залишається тут. При цьому це не лише пенсіонери, дуже багато залишається молоді, дуже багато залишається просто людей більш такого зрілого віку. З різних, знову ж таки, причин вони залишаються, але ті, хто залишається, безперечно, вони всі чекають на Збройні Сили України, чекають на скоріше звільнення від тих подій, від тих людей, від тієї техніки, яка зараз знаходиться на території Херсонщини.